Унаслідок землетрусу у Румунії травмовано троє людей. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. До лікарні звернувся чоловік із забиттям голови. Його поранив шматок тинькування. Ще двоє постраждалих дістало легкі травми. Ушпиталення їм не знадобилося. Нагадаємо, в Румунії знову стався землетрус, потужніший, ніж був напередодні. У місті Горш поштовхи становили 5,7 бала. Згодом було 8 афтершоків.